테스트를 해. No, jak tak tam o tym też na koniec do końca. Não bateu. É porque eu já... Vou onde é que é isso? Я пішов за прапором, вони сніли. Треба ж прапор довести до свого прапора. Не буду прав. Ну, я поворожу мою жизнь. Все я заніс. Я не знаю, чи це рахується. Але цього буйвола я довів.